Гроші українців і далі виводитимуть в офшорні зони. Пропозицію представників ВО «Свобода», зокрема народного депутата України Михайла Головка, про денонсацію угоди з Кіпром, народні обранці не внесли до порядку денного. Михайло Головко припускає, це вигідно депутатам, які вболівають за олігархів. Будь-яке зволікання з розгляду цього питання, будь-яке затягування процесу свідчить про те, що це є лобізм олігархів, які далі вивозять мільярди з України. А ви знаєте, що за останні роки з України вивезли більше 70 мільярдів. Доларів. І звідси в нас не зразу би автоматично знялися проблеми щодо соціальних виплат і щодо соціальних гарантій. Михайло Головко – єдиний депутат, який в цілому не підтримав Митний кодекс. Парламентарі не врахували його пропозиції – брати більший військовий збір від тих, хто багато заробляє. Ті люди, які задекларували більше півмільйона, починаючи гривень в рік, повинні платити порядка 10%. Той, хто понад мільйон, там 15% разового збору на армію. Хто понад 10 мільйонів – 20%, понад 100 мільйонів – 25%. Так би мовити, прогресивна шкала оподаткування. А ще, переконаний Михайло Головко, несправедливо оподатковувати житло українців за квадратні метри, а не за їхньою вартістю. Тож, допоки поправки, запропоновані представниками позафракційного об'єднання, не внесуть до податкового і митного кодексу, за них депутат не голосуватиме.